тематика така дуже-дуже рідна, різна. І ще недавно ми з Юлією зрозуміли, що деякі слова, просто я коли поїхала з Західної України, а це, боже мій, 20 років тому, я частину слів таких, знаєте, які ми вживали в нашій сім'ї, забула. І нещодавно мені раптом з'явилося це слово «прикра». Юля каже, що ти вкладаєш в розуміння цього слова? Ну, ми потім шукали те, хто як розуміє, і я пояснювала. Юля каже, ні, для мене це зовсім інакше. І це насправді в цьому вся унікальність нас, як українців, нашої нації української. І так само є унікальними всі наші колядки, обрядовість цього прекрасного дійства різдвяного. Але перед цим, власне, перед цим сьогоднішнім концертом хочеться сказати, для чого ми сьогодні це робимо. Тому що на фронті свят не буває і вихідних там теж немає. Тому, власне, ми хочемо сьогодні, щоб ви допомогли нам зібрати кошти. Ми збираємо, власне, на 3 генератори, але вчора я дізналася, що наші хлопці на Донецькому напрямку втратили всі 3 автівки. І тому, ну, це постійно якась потреба. Тому спробуйте нас задонатити, а ми знаємо з штабом наше всюди, куди і на що ми потратимо ці гроші, тому що хлопців треба підтримувати, рятувати. І завдяки тому, що ми маємо таку багатющу культуру, колядки, щедрівки, оці всі обряди дійства, нам, як ніколи, сьогодні треба їх відроджувати і поновлювати, і звертатися до тих традицій, і робити це насправді. Тому що колись в радянські часи також забороняли співати, але ми мусимо то робити, мусимо співати, мусимо просити, там, не знаю, Всесвіт, хто вірив в Бога, в Бога, хто вірив в ЗСУ, в ЗСУ. Просто мусимо давати оцю магію. В ЗСУ вірять. Я маю на увазі, ну, для когось це як іконопис, знаєте. Так. Тому треба бути добрішими і треба реально донатити, не переставати, не втомлюватись. Тому що ми не втомлюємося, хлопці там не втомлюються, тому ми мусимо тримати стрій тут, в тилу, і допомагати їм, власне, чим можемо. Ми вже повторювалися на попередніх ефірах, що кожен працює на своєму фронті. Хлопці працюють, захищаючи наші території, нашу землю, для того, щоб ми мали, знову ж таке, прекрасне майбутнє, як і в нас було до 24 лютого. І ми зараз хочемо вам подарувати цю таку невеличку магію різдвяно колядко щедрівську, а від вас просимо невеличкі донати, як Юля вже казала, на що ми будемо збирати. Як це зробити, друзі, ви знайдете всю інформацію необхідну під цим відео в описі. В нас наразі є 3 способи це зробити. Перший – через сервіс Donatello український, другий – це Приватбанк на картку і PayPal. Обирайте зручний спосіб і донатьте щедро для нашої перемоги. Дякуємо всім завчасно. І пишіть нам коментарі, бо дуже цікаво з вами поспілкуватися, тому що ми вас не бачимо, але дуже хочемо вас відчувати і поспілкуватися з вами. Київ на зв'язку. Привіт. Дуже раді вас чути. З Києва багато. А тобі є? А ми тоді заспіваємо не київську, не центральну колядку, а заспіваємо західняцьку. Ну, раз так, то так. Ну, з її країв. Пісня з її країв. Hey yo,
Ой, розхвилювалася? Попереплутувала слова. Ну, ви бачаєте, інколи таке буває. Нічого, ми будемо насправді сьогодні багато піддивлюватися слів, бо дістали багато коляд, щедрівок, які, власне, записували в експедиціях в двоколісних хроніках, коли ми разом у 2011-му і у 2014-му, бо у нас, до речі, будуть сьогодні 2014-го року, ті пісні, які ми записували, коли ми їздили по Волині. В нас по Волині була експедиція в 10 днів. Та найкоротша, але така дуже інтенсивна. Да, і взагалі така просто красива. Дуже хотілося на Полісся, дуже хотілося відчути оцей смак Полісся. Тому трошки будемо піддивлюватися, але тиво. Друзі, а скажіть, будь ласка, нас чути, бо я от бачу останні ваші коментарі, ті, що були на початку, і не можу зрозуміти, чи ви тут хтось є, чи ми є в прямому ефірі, чи є... нам навіть вже хтось задонатив, якщо я не помиляюся. Дуже дякуємо вам. 700 гривень вже вчора. А, боже, які ви прекрасні. З такої нагоди скажу, що донатити можна не лише під час цієї трансляції, а будь-коли, допоки ми не закриємо цей збір. Олександр каже, що це українська мантра. Я не спорю. Ви знаєте, коли... Не спорю, не сперечаюся. Коли я була в Гімалаях, а там дуже багато мантр співають, і мені архітектура будівель оцих гірських дуже нагадувала наші карпатські традиційні хати з усіма такими гострими різьбленнями, дерев'яними такими дахами, дуже такими красивими, ну там, де справжні гуцули живуть. І я так, Боже, то типу, де Непал, а де українські гуцули, дуже схоже. Тому, в принципі, напевно, ця колядка і може бути мантрою. Та, напевно, всі колядки мантри. Ну, просто вони є різні, вони є тужливі, деякі колядки. От навіть зараз буде тут така глибока колядка, таки з дуже потужним змістом. Дуже актуальна на цей час. На час, це коли... Та, що наступна буде, так? Так, угу. Так. Я просто про неї трошки хочу розповісти, тому що це насправді... А чути тиховато, кажуть, вибач, Юля, що я... Чути добре, чути тиховато, не знаю, ну... Друзі, просто підніміть її гучність, бо ми зараз нічого не можемо, не будемо міняти. Бо нам так чути в навушниках гучно, що ми боїмося, щоб вас не налякати так сильно. Вибач, Юля. Наступна колядка, щедрівка, власне, вона щедрується на хлопця, тому що раніше, коли колядники заходили в дім, тобто вони не заходили, вони співали під вікнами, і завжди запитували в господаря, на кого треба колядувати, і там, на хлопця Михайла. І так як це люди, ну, тобто в селищі ходили, ну, тобто громада ходила тільки по своєму селу, вона не ходила в інші села, вони, власне, всі про кожного знали. Та дівчина хоче одружитися, той чоловік іде, наприклад, у військо служити. Це, до речі, дуже цікава історія, тому що мені здається, що це, ну, зробили такий мікс, тому що, власне, коли приходить громада, ну, тобто, колядницька ватага колядувати, тобто, завжди був найстарший, найопитніший, як це? Досвідченіший. Найдосвідченіший Береза, високий, великий хлопчина, який, власне, знав історію, тобто, цього дому, ну, тобто, він всіх знав, хто там знаходиться, і коли запитували, на кого треба колядувати, на кого щедрувати, вони мусили знати всі слова. Тобто, це зараз ми можемо піддивитися в Гуглі і в Ютубі якісь там словечка раніше, ну, тобто, вони це все міксували. І оця пісня, мені здається, що це, власне, мікс такої похідницької пісні, коли відправляли до армії, от, вони її з'єднали з щедруванням, але, може, мене фольклористи поправлять, ну, це, власне, я так думаю, але вона дуже цікава, дуже довга, цікава, і, власне, послухайте, і дуже актуальна, до речі. Ти знаєш, у нас от на Заході нема такої ось традиції, про яку ти щойно розказала, але в нас є, ну, принаймні в нашому селі, звідки мої батьки, і де проходили мої всі різдвяні свята в дитинстві, там у нас є калина. І на калину наспівають, колядують, щедрують на дівчину калину. Та на дівчину, так. Але тут на хлопців, бачиш? Ні, ну тут на всіх можна. Коли просто ти запитуєш в господаря, на кого колядувати, ага, то вони тобі кажуть, на кого. Я вам далі розкажу, що там є цікава історія, але спочатку послухайте. А ще нам зробили гарний комплімент, сказали, що так добре чути, наче я сиджу перед вами. Супер. Це мило. Не лаєвка.
На чому я грав, бо мене не було видно, ну, вірніше, інструменту не було видно, то це ось такий от барабанчик, який в нас лежить на підлозі, на ньому гратиме і Юля переважно, і ось я їй передаю його. Тим часом нагадую, друзі, що ми сьогодні збираємо на придбання 3 електрогенераторів для нашої армії, тому донатьте щедро, всю інформацію для того, як це зробити, про всі 3 способи ви знайдете під цим відео. Дуже просять закріпити в чат карточку. Вовчик, можеш це зробити? Так, бо телефон, телефона важко донатити. Ой-ой. Не вмію, чесно. Не вмію, зараз зробимо. А, до речі, ви знаєте, що цікаво, ми тут дослідили, що в Британії, ну, Різдво, як саме Різдво, святкують 25 січня. Миколая в них як такого немає, цього всіх Андрія, Романа, Катерини, цього теж всього немає.
те, що в нас було. Я не знаю, чи зараз дівчата збираються і ворожать, але в своєму, в своїй юності ми збиралися з дівчатами. Ну, це, звісно, все було через жарти, але воно все було пронизано такими традиційними штуками. І коли ми зараз тут розказуємо про це, то на нас так дивляться, ого, ви досі це все маєте, ого, ого, ого. І насправді це дуже цінно, що ця така давність, давня традиція досі збереглася. Але чому я почала говорити про те, що британці святкують Різдво 25 грудня, тому що 26 грудня у них такий день називається Boxing Day, і колись, наскільки я зрозуміла, як мені переказували, що, власне, 26 грудня вони розпаковували їхні подаруночки, бо на Різдво вони обмінюються подарунками, і 26-го вони, власне, відкривали ці подарунки, і в них була така жартівлива, легка програма, тобто вони грали якісь ігри, розважалися і так далі, і тому подібне. І цикл різдвяних свят тут, в традиції, закінчується 6 січня, коли 30 Рі йдуть по зірці до місця, де народився Ісус Христос. І коли ми кажемо, ви знаєте, а для нас 6 січня – це власне початок оцього всього таїнства, тобто Свята Вечеря, 12 страв, 12 страв, пісних страв, о Боже, що ви кладете 12 пісних страв? І ми їм то все розказуємо. І ну, розказуємо про всі ці детальки Різдва, про всі ці традиційні штучки, про вертеп, про шопку, про те, як ми всі там переодягаємося, як там в одній частині там переодягаються і роблять вертеп одного сценарію, у нашій частині іншого, у Юлі, я впевнена, ще іншого. І якщо у вас є якісь такі цікаві обрядові штуки в вашій родині, в вашій сім'ї, про що, можливо, ми не знаємо, про що ми не згадаємо, то поділіться, будь ласка, з нами, бо ми, насправді, це любимо колекціонувати і розказувати потім, що... ну, тобто, коли ми розказуємо загально британця про Україну, і з якої частини що, вони просто в шоці, типу, ну та, типу, у вас велетенська територія, але наскільки різноманіття, тобто там на Поліссі одні, одна обрядовість, на заході інша, в центральній частині інша, на сході ще інша, а Закарпаття і Карпати то ще інша. От, і це дуже-дуже-дуже, ми пишаємося тим, що в нас Україна така багатюща і має таку багатющу історію і багатющу традицію. Юля, щось хочеш додати? Так, да, хочу додати. Нам просто тут пишуть, що поганий звук, але не знаю, дивіться, ми це все от як зробили, так зробили. Я не знаю, чи ми можемо щось поправити, але ми точно можемо ближче до в мікрофони співати. Може, власне, це допоможе трошки, не знаю. Та куди вже ближче? Я тут скоро оглохну. Ну, серйозно. Гаразд, наступна в нас пісня. Наступна пісня у нас зовсім свіжа. Свіжачок. Свіжачок так. Називається «Сидить пан хазяїн». Це, до речі, дуже цікава пісня, тому що вона, власне, з Полісся. Її записувала, взагалі вона з Луцька, але зараз у Львові працює ця фольклорист, відомий фольклорист Ірина Федун. Вона записувала її в 1997 році. Ми не могли це записувати, я особисто, тому що я в другий клас тоді пішла. Тобі було 9 років. Я була геть маненька, да. Я пішла в другий клас. От, і записували цю колядку, щодрик вони її називають. Зараз це територія Білорусі, це Столинський район, я забула село. Але вона наскільки цікава, чим? Тому що тільки на Поліссі є традиція колядувати бортникам. Бортники, знаєте, хто такі бортники? Я не знаю. Бортники. Чому ти мені раніше не сказала? Бортники – це люди, які добувають мед з диких бджіл в лісах. І, власне, вони наскільки були такою шанованою професією, ну, бортники, що їм, власне, завжди співали, тобто є спеціальні пісні для бортників, тобто які оспівують їхню професію і плюс для бджілок, ну, про бджілок і так далі співають. Тому в цій колядці, власне, все зійшлося, тому що це така колядка, яку... Коли заходять, співають господарю, а в господарі сидить по конець стола, у нього все є, а в нього є і дівчинка, і хлопчик, і вони одружаться, а причиста діва і ще пчолочок везе, тому що знає, що дуже потрібно в цій сім'ї, бо він є бортником. І вона дуже цікава тим, що, я вже розповідала, що ці колядки зазвичай співали на вулиці.
І коли вони їх співали, тобто вона мала звучати так, щоб всі чули, розумієте? Тобто вони максимально гучні, дуже високі. Ну, тобто це така історія взагалі про колядки щедрівки. Тому всі мали чуть, що там відбувається, тому що зазвичай господарі там виглядали з вікон і слухали, ой, як ловко, це моя бабуся так каже, казала, як же ж ловко співають колядники. Тому, послухайте. Ми сюди приплели дуже нетипово для того регіону. В нас буде цей... Ми взагалі міксуни дикі. Ми дикі міксуни. Так, в нас таке міксуни. Дикі міксуни. Чому? Та нещодавно, до речі, була... Як ваш стиль називається, вибач, Володя? Дикі міксуни. Нещодавно була прем'єра в нас на Ютубі цієї пісні. Вона трошки в іншому... аранжування там звучить, зараз більш такому легкому, лайтовому, як то кажуть, ми виконаємо, але одна й та ж сама колядка, в принципі. Отже, поїхали. О, моя бабуся з Толинського району, значить, пане Андрію, для вас співаємо. А, зачекайте, Викоровичі, село Викоровичі. Ти згадала? Так, скажіть мені, це коректно чи некоректно? А уяви, якщо це ще бабуся з цього села, це взагалі буде... Ну от, власне, пане Андрію, слухайте, для вас. Це ж магія така. Ну, я не знаю, під цю колядку завжди такі в мене асоціації, такі якісь, знаєш, неймовірна зима, сніжок такий падає, всі такі щасливі, йдуть від хати до хати, колядувати. До речі, а як у вас зараз відбувається Різдво? Чи ходять від хати до хати колядувати? Бо коли я приїжджаю час від часу на Різдво в Західну Україну, то, на жаль, колядників стає все менше і менше, або колядують якісь такі дуже прості колядки, нова радість стала, та й усьо. Бо ми, коли бандою ходили в дитинстві колядувати,
Ми колядували довжелезну колядку, темненька нічка називалася. Баба нас змушувала її вивчити, аби не позоритися, знову радість стала. І вінчування, оце все, це було так, так фантастично, але теж, знаєш, що, на жаль, варто, а може і не варто, зачіпляти глобальне потепління, яке вплинуло на теж цю всю магію свята, бо я пам'ятаю, в моєму дитинстві були такі кучегури снігу, і ми такі малі шпіндюки пролазили повсті лабіринти снігу, і, звісно, то все було так радісно, то все було так весело. До речі, минулого року Марко ходив теж колядувати в Україні і казав, що цього року теж хоче колядувати. Ну, цього року, на жаль, не склалося, але ті, що в Україні, якщо у вас є така змога колядувати, то не забуваймо наші традиції колядувати, ходити від хати до хати і бажати всім щасті, здоров'я, намного еліт, і аби повиздихували всі московити. Так, які... друзі, не забуваймо також, що ми повинні підтримувати нашу армію, і сьогодні саме... У кожного з вас є можливість задонатити нам суму, щоб ми через штаб «Наша всюди», до якого причетна Юля Богославка, придбали 3 генератори для наших воїнів, щоб вони також були з електрикою. І це все для того, щоб це Різдво було останнім в таких Різдвом умовах. Під час війни. В так, таких умовах, щоб наступне так. було мирним. І зараз ми колядка виконуємо дуже проста. Можемо... Нашу давню, одну з наших найдавніших колядок. Це ще було років ого-го скільки тому. Як тільки фолькнери починали, це була одна я з я думаю, 2010 рік. Десь в 2010 ну, році. Ну, ми зараз тут зліпили купу всякого. Нічого купу страшного. А ще ж хочу вам похвалитись, бо ми зробили, ми тут плануємо робити, показати британцям, що таке справжня маланка. Маланка, водіння кози і так далі. І зараз ми працюємо над тим, якраз над вивченням репертуару колядницького щедрівського. І хочемо похвалитися, бо ось зробили таку зірочку. Це наша перша зірочка. І зробили прекрасну козу. Ще ми зірочку будемо дороблювати, бо хочемо, щоб вона тако файно крутилась і трошки ще таку більшу додавимо. От. Коза красива, симпатична. І от така ось усі кізонька наша. Ну, просто напишіть, що... Да. Що красиво. Що ну, красиво. Похваліть трошки, да, похваліть. Та, дякуємо всім, хто з нами, дякуємо всім, хто донатить, хто пише коментарі, чи просто якісь теплі, гарні слова. І ми будемо вам далі колядувати. Да, і ще хочу вам сказати, що для найбільшого донатора ми придумаємо дуже цікавий подарунок. Тому ми побачимо, яка буде найбільша сума, і, власне, тому так само щось подаруємо. А і потім, щоб ця людина не зникала? Так, ми з вами зв'яжемося. Але ми подивимося, бо ми ж не знаємо, у нас дуже багато платформ, де люди скидають гроші. Це Приватбанк, Донателло, PayPal і... І все. І все. Дуже багато, аж 3. Ну, аж 3, але... Але я думаю, що це достатньо, вони доступні для кожного з нас. З вас і... Не буває маленьких сум, навіть 10 гривень, кожен по 10 гривень, і генератори вже, власне, на бахмутському напрямку. Дуже нам треба це. Дякую. Колядуємо? Колядуємо. Колядуємо. Okay. Щедруємо. А там потім... Я не ходила... Бог його знає. Живий концерт. Добрий вечір, це магазина, це свечір. А чи дома пан господар сидить, а вон же у конце стол. Конець стола, я ворог, шей до свого. На цім столі круглі калачі, з'яри пшениць. Дай нам газ до пірога, як не дасте пірога, візьмем вола за рога. Дай відім на мірог, дай викруть. Дрібних діток готувати, будем рожком.
вечір. Добрий вечір. Добре, добре, добре. Дай Боже за год дождати. Я маленька дівчинка. Ану. А як в городі квіточка. Так. Іду від хати і до хати з Різдвом вас вітати. І з Різдвом вас вітати. І з Новим роком. І з чисті здоров'я. І перемоги Україні. Однозначно. Отакі от пироги. Поколядували. О, поприватно. Нам прийшло 1000 гривень. Дякуємо, дякуємо. Друзі, нагадуємо, що в нас сьогодні не просто концерт, а це коляда, така онлайн-коляда, і з метою зібрати кошти на генератори для нашої армії. Отже, донатимо, не соромимось, навіть 10 гривень зроблять велику справу. А ми продовжуємо... колядувати. Що в нас там ще є далі? Янгелик є. В нас є кури. Янгелика давайте. У нас є в полі. Маркусь мав теж вам колядувати, Богся рождає. Але трохи захворів, то зараз просто відпочиває. І готувався колядувати, але, на жаль, Не вийде до нас всіх колядувати разом з нами. Я знову беру дримбу. Це, до речі, пісню ми так само записували з Фольтнерами в двоколісних хроніках. В проєкті «Двоколісні хроніки». Я зараз хочу так швиденько знайти, бо зробила десь закладочку. І знаєте, загубила, не знаю, звідки ця пісня. Але... Я, до речі, вибач, при нагоді хочу нагадати, що Юля не просто так говорить про «Двоколісні хроніки», а вона має до них безпосереднє відношення, тому що... Українське. Якщо ви бачили наші давні-давні перші відео, то ви зрозумієте, що Юля також подорожувала з нами на велосипеді, і одна з найкращих експедицій, на мою думку, яка з нами була. Від Ужгорода до Луганська, так? Від Ужгорода до Луганська, через всю Україну, по українських селах. Це було просто щось неймовірне. І ми там записали цілу купу пісень, які от зараз Юля гортає там в себе. Хвалять, дякую за похвали. Юля Андрій пише, що... Бабуся з Альпені. Я читала. Не знаю взагалі, чесно кажучи, не знаю ті краї, тому що зараз це вже територія Білорусі. Ми один раз, до речі, були в Білорусі, да, у нас ми мали концерт, фестиваль якийсь з гуртом Фольтнери. А, власне, я ніколи не досліджувала особисто, мені... Здається, ця Полісся, яке на нашій території, воно і так багатюще. Так, власне, так. Чого його ще ото туди є? Бажають нам зібрати на генератори. І пише Олександр, що коли був малий, то колядував, зараз вже не колядує. Олександре, колядуйте, вчіть дітей колядувати. Бо тут така, знаєте, насправді серце кожної нації – це наші обряди, це наші традиції. Це наші особливо традиції, це наші пісні, мова. І тому варто це все зберігати. Можеш, будь ласка, я хочу бачити чат, бо я щось там понатискала. А зберігати і передавати це з покоління в покоління. І аби наші діти і наші внуки, правнуки мали теж цей багатющий досвід колядування. І ці колядки, аби вони жили вічно. Я, до речі, зараз дуже хочу похвалитися. Моє рідне місто Богуслав, я, до речі, мріяла постійно, щоб там були такого рівня фестивалі. Навіть сама хотіла там робити фестивалі. Та все якось то гастролі, то ще гурти, якось, власне, не вдавалось. І зараз та громада, яка там є, оця молодь, люди, які переймаються, зараз їздять в експедиції селами Богуславщини. Богуслав – це Київська область, я просто з міста Богуслав. Це Київщина, і вони, от, власне, їдуть по селам і записують ще бабусів, хто пам'ятає. Колядки, щедрівки, маланкування. Власне, багато пісень записують. І зараз вони, власне, відроджують. От недавно я дивилась, вони робили коляду в Богуславі. Ходили від хати до хати, до якихось там людей, які задіяні в цьому дійстві. І водили козу.
І як це круто, тому що я, наприклад, в моєму дитинстві я не пам'ятаю, щоб ми робили. Ну, в нас ми просто переодягалися, але ми не робили такого плану театралізовану виставу ніколи. От, ми співали. Вертепа у вас не було? Боже, тож ні, вертеп то тільки на Західній Україні. Але, ну, типу, я дуже любила співати з дитинства, і тому я вивчала найдовшу колядку, найдовшу щедрівку. Ну, ти ж совершенна. Так, я ж совершенна, бачиш. І тому, ну, мені було цікаво, власне, проспівувати ці речі. І зараз класно, бо 21 століття, війна на дворі, русня задовбала, а люди виходять, вивчають і продовжують свої традиції і передають. Зараз, як ніколи, це дуже актуально. Тому, ну, не думайте, просто беріть, робіть, передавайте своїм діткам, тому що вони мусять то знати. Тому так, що такої багатющої культури, як у нас, нема ніде. Та, і, до речі, це не просто порожні слова, бо ми, як мандрівники, які відвідали багато країн, то і особливо зараз, коли ми тут в Британії, то розуміємо, що в нас і костюми збереглися, і багато хто вишиває, і шиють автентичні сарафани, автентичні спідниці, автентичні крайки робляться, купа всього робиться, купа всього відтворюється, причому не просто відтворюється так, аби поставити це в музей десь там, аби люди могли подивитися, але носять одяг. І ми от коли з Юлею вдягаємо вишиванки на места і такі, знаєте, дуже красиві одразу стаємо, то нас всі запитують, а що це у вас таке, а звідки це? І коли ти ще там розказуєш, а ця сорочка з цього регіону, а цей сарафан носили там, а це намисто отам, а це намисто святкове, а ця сорочка буденна, а це то, і вони такі просто в шоці, боже, скільки у вас всього збереглося, скільки у вас всього різного є. Ми кажемо, то ви ще не знаєте, як у нас співають. Бо часто нас запитують, а які у вас інструменти там використовують? Ну, бубон, коза, колісна ліра десь там. Скрипка. Ну, бандура, але то вже пізніше прийшло, кобза. Але мається на увазі, що пісні і багатоголосся, оці гурти жінок, гурти чоловіків, які ходили від хати до хати колядувати, це було, напевно, найтаке яскравіше. І А ще дуже, ну, не на правах реклами, але дуже хочу порадити сайт Музей Івана Гончара, тому що вони зараз зробили потужнішу історію про Різдво, тобто вони розказали все, для чого колядували, що робили, які страви їли, двомовний, ну, власне, зайдіть на їхній сайт, подивіться, бо там називається armygonchar.org.ua. І подивіться, це все про Різдво, як люди діляться. Я завжди, я не фольклорист, тобто я не вчилась, мається на увазі, офіційно на фольклориста. Тобто не закритий гештальт. У мене не закритий гештальт, але я постійно сварилась на всіх фольклористів, типу, чому ви не ділитесь, чому не робить сайти, чому не робить отакий, типу, багаж, щоб люди просто самі знаходили це і самі продовжували ці традиції. І зараз, ну, та, в ненав'язливій формі. Так, і зараз, тільки зараз, на жаль, тому що русня і війна і так далі, ну, тобто, ми потрошку починаємо. І я кажу, що це треба обов'язково робити, тому що це дуже важливі наші речі. Я тут подякую всім, хто бажає Маркусикові швидкого одужання. Мені дуже сподобався коментар, вибачте, зачитаю. Давай, сьогодні давай, це просто масло маститься по моєму его. Ви просто чудові, хоча ні, не просто, а надзвичайно. Юля, про Богуслав нічого не чули, розкажи щось про Богуслав. Окрім, звісно, цієї Марусі Попівної Богуславки, Володя з Хмельницького, вітання. Тут нас Хмельницький теж слухає. Дякую. І ще нас вітають з Новим роком, здоров'я, щастя, всього найкращого. Ми вас теж вітаємо з Новим роком, з різдвяними прийдешніми святами. І хочеться побажати оцієї магії, хоч це нелегко в цей час, і однозначно перемоги нам всім, перемоги Україні. І велике дякую всім українцям, які вкладають свої маленькі краплинки в перемогу. Тобто хтось
хтось безпосередньо на фронті, це велика краплина, хтось донатить, хтось заробляє, просто передає гроші. Тобто кожен з нас робить, хтось... Ми всі як мурашки, з носом, і всі передаємо. Але це ми мусимо то робити, ми не можемо собі дозволити втомлюватися. Тим більше, взагалі, це не на часі. В них немає ні свят, нічого. Ви бачили фотографії з того Бахмута триклітущого? У мене тільки Донецький напрямок, і я зразу, мене аж підтрушує від того напрямку, тому що зараз там дуже гаряче, і зараз дуже потрібно, постійно потрібна допомога. Я ж кажу, кожного дня. Ми тільки купили автівки, їх розгатили. Зараз у наших хлопців немає трьох автівок. Генератори, це самі, ви ж бачите, світла немає, нічого немає. Взимку це в рази складніше. Плюс, дуже багато, розумієте, ми їх купуємо різні. Чому? Тому що генератори, ті, що гудять дуже сильно, розумієте? Для хлопців вони теж не підходять. Тому ще є багато нюансів. Ми купуємо, наприклад, тихенькі, маленькі, щоб вони заряджалися. А вони там десь, якщо є можливість, в хатах, яких вони там є, вони собі там обігрівають. Якщо немає можливості, тобто, розумієте, ви бачили ціни на генератори, просто це дуже необхідні речі, постійно їх треба. І зараз зима, і я не знаю, треба максимально забезпечувати всім, чим можемо. І я хотіла, так, про Богуслав. Про Богуслав, зачекай, про Богуслав. Значить, тако, Богуслав заснував Ярослав Мудрий в 1032 році, на минуточку. Дуже багатюща культура в Богуславі. Вам треба туди один раз приїхати, тому що зараз, як ніколи, там гарно. Зараз, як ніколи, там поповерталися люди, які виїжджали свого часу або задумались над своєю традиційною культурою. Зараз туди їздять, привозять багато екскурсій. Звичайно, не в рамках війни, це не гегей, не огогой, але, власне, що ми виростаємо і культура багатіше, тому що у нас з'явилось у всіх бажання, в молодих людей з'явилося бажання продовжувати свої традиції, досліджувати їх. Тому місто моє отакенне, там річка Рось, славнозвісна Маруся Богуславка, там є такі краєвиди, де ти можеш, я забула, як називається ця гора, я дуже швидко, там, де це сила, тобто ти коли приїжджаєш туди, місце сили, стаєш там, чи обнімаєш дерево, чи лягаєш на ті камінці, чи просто дивишся вперед на річку Рось. Ну там же жива стрепілля поруч. І ти заряджаєшся. Тому, як то не чули? Нема такого не чули. Місто Богуслав, Київська область, 120 кілометрів від Києва по Обухівській трасі. Запрошую. І совершенна звіти. І я звіти. І всі совершенні звіти. Ні, друзі, ми граємо зараз наступну колядку, а ви тим часом не забувайте донатити, тому що це важливо на генератори для ЗСУ. Божественна колядка. Ой, вилетів я не гол. Із Києва насланий щедрий вечір. Та й сів на віконице, дивиться в світлониці же щедрий вечір. Та митена, чи дівка плетена, щедрий вечір. Хоч мили не мили, дрібненько запліли, щедрий вечір. На
ми сте наклали, до церкви послали щедрий вечір, щедрий вечір. Там пани стояли та її питали, щедрий вечір, щедрий вечір. Ой, чия ж ти дочка, така як панночка, щедрий вечір, чи ти королівна, ой, чи ти царівна, щедрий вечір, а я й не попівна, я й не королівна, щедрий вечір. Щедрий вечір, я батькова дочка, така як панночка, щедрий вечір, щедрий вечір. Янгол вилетів з Києва. Я, до речі, коли записувала, коли її співала цю пісню, власне, коли її знайшла вже в своїх розшифровках, подивилась, коли розшифровували, значить, я написала наступне. Ой, вилетів Янгол із Києва на Аслан. На Аслан. Я думаю, що ж то таке за нас? Що, де це той Аслан? Уже почала гуглить. Перепитала всіх фольклористів, мені такі сказали, Юлечка, вилетів Янгол із Києва наслан. Тобто присланий сюди, з Києва, власне, щоб заспівати таку прекрасну коляду і подивитися, чи готова дівка слухати цю колядку, бо це, до речі, колядка дівчині. От. І оцей мені Аслан, розумієте, він мені чогось додавав, якісь ці турецькі якісь мотиви. А я... от таке щось хочеться, не знаю. Чомусь якось ось так. Насправді, не знаю, як для тебе, Юля, але для мене всі наші автентичні пісні, колядки, зрештою, також, це... Тобто ми їх записуємо від бабусів, а вони співають і вкладають туди свою історію. А ми вже це транслюємо крізь призму своїх відчуттів, крізь призму своїх емоцій, свого, власне, тіла. Тому якщо в тебе виникають якісь такі турецькі наспіви, це, як на мене, навіть дуже-дуже прикольно. Ну, так само, от, якщо подивитися, ми настільки різні, там Юля з Центральної України, я з Західної, Прикарпаття, Володя Хмельниччина. І в кожного з нас якісь свої там спомини Різдва, спомини фольклору і всякого такого. Насправді, я пам'ятаю, в дитинстві мене це все підкумарювало, тому що вся ця наша... Мені дуже подобалась обрядова частина на Різдво, підготовка особливо, але мене що підкумарювало...
Чесно, вибачте, можливо, це зараз дуже жорстко буде, але ми довго молилися. Вона страшна людина, то бойківчанка, і вона просто, вона тако завжди робить. Ну, розумієш, 6 січня, ми малі діти, ми голодні, а всі готуються, коротше, всі ці 12 страв робляться, всі дорослі заколпотані, ми в баби, нас посилають на цвинтар іти запалювати свічку, прикрашати трохи ці гробки, де там дідо похований, тьотя, і потім ми вже вертаємося, бачимо ту свічку і хочемо нарешті сісти, спробувати кутю, ну ми ж діти, ми хочемо їсти кутю, а нам кажуть перше помолитися. І молимося ми не просто один отче наш чи віруючи, щось тому подібне. Ми молимося щонайменше 30 хвилин. І баба як починала царство її небесне, і то, знаєте, такий, а давайте за душу того, а давайте за того, а той десь далеко в дорозі, а той сьогодні не з нами. Зараз я це ціную, зараз я це розумію, наскільки це така, це таке таїнство і важливість традиції, але коли я була мала, ну це був просто капець. А потім ми їли всі ці 12 прекрасних страв. До речі, у вас було таке, що під стіл накладали сіно? Ну, я про цю історію знаю, але, власне, це якраз на Західній Україні, тому що, ну, ні, не і було. І у нас ще були баранці і струсні. Не знаю, розкажи людям, що таке баранці, струсні, ну, що баранці таке? Це пекли, це такий хліб спеціальний, він просто у формі баранця випікався, його клали на святий вечір, і можна його було їсти лише після Йордана. Звісно, він тоді вже ставав дубовий. І максимально, що з нього можна було зробити, це парене молоко, кидали тоді оцей, розмачували цього баранця і струсню теж, і додавали трохи цукру, і ми це їли. Я ненавиджу молоко, ніколи його не пила, але, власне, з баранцем і струснею я це їла. Ну, знаєш, оці такі малесенькі детальки, вони дуже-дуже прикольно. Або ще в деяких хатах в селі, де мої бабусі, то там ще й всю хату застеляли сіном. І пам'ятаєш, в одній з експедиції, напевно, в першій чи друзі, нам бабці розказували про це сіно. Що так моя мама робила. Так було. А ви квокали? Ні, ми не квокали, але я так само знаю про цю традицію. Просто я недавно дізналася від нашої спільної подруги, ну, ми квокали, а вони ще там і кукурікали. Ну, бо це, ну, я трошки розкажу про цей обряд. Це коли за столом, ну, тобто збиралася сім'я, дітей запускали під стіл, щоб вони квокали, кехкали, мекали, тобто яка, яке господарство, власне, хазяїн мав, щоб вони озвучували їх голосово, щоб вони мали, ну, тобто, щоб там, чи народжувалися нові, чи щоб не хворіли, ну, тобто, їм приділялась велика увага, власне, тобто, дідькам була це як забава, а традиційно, тобто, це до духів, чи там до Всесвіту, чи до Боженьки, ну, тобто, щоб чули, що в цьому, в цій хаті, в цій господі є, власне, курочки, гусочки, качечки, щоб кехкали. Та, і ми ква-ква-ква, завтра Різдво, ходили, квокали, і це було дуже-дуже мило. І ще мені дуже подобалося годувати худобу, ми ходили з хазяїном дому. Ми просто, коли в баби збиралися за столом, то в нас було там чоловік 15, а то й більше бувало. І це, знаєте, така оця все дійство. А потім, коли приходять перші колядники і починають колядувати, і ми вже просимося, ой, ми теж хочемо колядувати, ходимо колядувати, а потім шопка приходить. І вертеп приходить, і переодягнуті чорти бігають. Ну, це була просто веселуха. А з усіх обрядодій, що я пам'ятаю, це я щось думала, що мені це приснилося, якщо чесно. А потім, коли вже почала досліджувати, і коли нам люди розповідали в селах, що була така традиція, це коли є садочок, господар виходив до цих фруктових дерев, брав цей сокиру, але іншим боком, і на неї сварився, якщо не будеш мені родити, то я тебе зрубаю. Ну, тобто, ай-яй-яй-яй-яй. Тобто, я це пам'ятаю, коли це мій дід робив, а потім я вже дізналася, що це реально була така традиція, воно мене чомусь якось перемішалося дуже сильно, я така, о, супер, була така класна традиція. І ще була класна традиція, це коли, от, власне, перед цим, як дітей запускати під стола, щоб вони квокали, кехкали, значить, на Різдво мали бути багато пирогів, тобто хліби, це були традиційні випічки хлібів, і були пиріжки з різною здобою, це були і солодкі, і солоні, от, і, значить, ставили цю велику тарілляку з цими великими пиріжками, от, і батько ховався і питав, там, дітки, а бачите ви мене? Ні, тато, не бачимо. А зараз бачите? Ні, не бачу. А, ну, придивіться гарно, чи ж бачите ви мене? Ні, не бачимо. Ну, щоб і на наступний рік ви мене так само не побачили.
Тобто це говорить про те, що ну, стіл багатий, от, власне, його не видно за цією горою цієї чудової здоби. Ні, ну тому... стіл справді в нас багато. Ну, от чесно, що кухня наша українська. Особливо... Я так сумую, я так тут сумую за цей. Ми тут їли нещодавно шубу, цей оселедець під шубою, знаєте, салат. Ну, на Різдво ми його не їмо. Ну, так, ну, та, ну, ой. На тому що, ну, бо дійсно, коли перевернули календар. Почекай, я скажу, чому сумувала, вибач, перебив. Бо нема оселедця. Да. Неможливо купити оселедець хіба що в польському магазині. Так, да, тут є в польському магазині оселедець, але він, трошки... Навіть якби той оселедець був все одно британцям, це не дано їм... розуміти, що, але... таке, їм що таке, коли столи вгинаються. В них такого в історії не було. Вони собі так акуратненько собі там поставили якісь там трошечки всього. Але, ну... А ти згадала про пампушки, мені вже цей смак, особливо пампушки з борщем, ті, що з грибочками. У вас з грибами були пампушки? Ні. Ні? Ну, дивися, у нас взагалі робили, в мене в Богуславі, моя мама особисто робила кутю з рисом і ще рідку. Розумієш, це вже потім подивилися і сказали, та ні, ну це ж традиційно, щоб це була пшениця, пшоно, да? Пшениця. Типу, і мама така, ну, мама давно вже робить пшеницю, і давно вона вже не є така рідка, але я її прямо з самого дитинства пам'ятаю рідку, я так її любила наступний день, тому що ми, ну, кутю їли в цей день лише три ложечки. Тобто, серйозно? Да, три ложечки, а потім, ну, ми їли все інше, але на наступний день це була просто якась благодать. Ну, тобто, з'їсти кутю всю, щоб потім болів живіт від того маку, бо це ж, ну, уявляється, макітра. У нас постійно, я не знаю, у вас традиційно, у вас м'яли мак? О, я теж хотіла про це сказати. Бо в нас це робив обов'язково голова сім'ї. Ну, це нас був, баба робила. Це в мене був або мій тато, або мій брат. Ага. Тобто, тільки чоловіки, вони, оце він сідає, значить, на підлогу, макогоном. Мама кричала, не лежи, бо буде лисий чоловік. Коротше, я і не лизала, та й тепер нема ніякого. Може, треба було тоді в дитинстві полизати, я не знаю. А в нас, знаєш, що було прикольно? Баба цей перетирала мак в макітрі макогоном, а ми, діти, по черзі тримали цю макітру, або інколи двоє, і баба там міцніше тримайте, там міцніше, бо вже он скоро зірка зійде, а ми ніяк мак цей не дотремо. Але, до речі, про кутю. В нас густа кутя. І в мене, чесно, був такий трошки естетично-моральний шок, коли я вперше в Центральній Україні в сім'ї моєї куми з Київщини попробувала рідку кутю, і я така перша, а що це таке? Ну, це кутя. Кажу, це кутя. Це суп. Та, і потім от Юля розказала про свою кутю. Ще там хтось сказав, я зрозуміла, наскільки то все різне. А в якихось територіях, в Гуцулів, якщо не помиляюся, вона така густа, що ж ложкою підкидали під стелю, вона мала там зависнути. То нам розказували за Тернопільщину. Чи за Волинь. Ну, але я думаю, що Гуцулів теж. До стелі. До стелі. Вона уявляєш вашу цю рідку? Та я просто, ну, я не знаю, я потім дуже любила, бо в нас, ну, типу, ми кутю якось, ну, бо я, наприклад, не дуже люблю рис, і тому мама робила це в нас якраз на, ну, коротше, ми просили, щоб вона робила нам оці коржі з маком, знаєте? Це, коротше, такий корж. Вона випікає коржа, просто корж такий пухкенький, і вона його ламає, кидає, і то все в переміжку, і воно таке, боже, ну, на голову не налазить, як воно вкусно було. Боже, я все зараз говорю, в мене слина, воно, боже. А що це за справа така? Ну, це в нас коржі з маком називається, я не знаю, традиційно їх роблять на цього, скажи мені, влітку, маковія, да, на маковія, але от коли робили кутю, ми завжди просили, щоб мама робила нам, власне, з цього коржа щось, тому що це було супер смачно, тому що, ну, типу, рис і рис, ну, а в нас, не дуже, до речі, так, от мої дві баби з одного села, і, ну, насправді, 12 страв не всюди були одинакові, бо моя бабця, татова мама, в неї ще була одна зі страв, це голубці з тертої бульби, з тертої картоплі. То картопляники називаються. Ні, це голубці. І часто вона їх завертала не в капусту, а в листя винограду. Ну, тобто, в маминої мами такого не було. І в татової мами ще була традиція на стіл ставити квасольку, що теж не було... Дівчата, я пропоную про кухню трошки скоротитись, бо то можна вічно говорити. Вічно, але в нас сьогодні, я нагадую, чому ми зібрались тут, тому що ми граємо, колядуємо для того, щоб зібрати кошти на генератори для нашої армії. І от я, дівчата, я помітив дивну штуку, що вже півгодини, як зависло на одній тисячі.
збір наш. Я сподіваюся, там ого, нічого не поламалось. Ого, не хочете, не хочете підтримувати. Але... Ні, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, о, завтра Різдво, йдем курей, курей кликати. Але ми закликаємо вас, друзі, підтримувати, тому що справді дуже важливо навіть кожна гривня, яка йде на армію, вона йде на нашу перемогу. Побарабанимо і курей поспіваємо. Давай, давай. То звідки ця коляда? А яка кури? Які кури? Кури. Кури мої, кури. Що там? Ой, рано-рано кури запіли. Значить, це у нас Тернопільська область, Кременецький район, село Сапанів. Це ми записали у 2014 році в експедиції з вами. Хто нам її Волинь, співав? Волинь експедиція. Да, це якраз була волинська експедиція рівно в 10 днів. От, і... Ну, крута була експедиція. Да. Та всі експедиції дуже, були круті. Дуже. Ой, рано-рано кори запіли, ой, дай Боже, кори запіли, вони не пили, тільки но хотіли, ой, дай Боже, тільки но хотіли, а ще пореньше Микола остав, ой, дай Боже, Микола остав, Микола остав, три свічі сокав, ой, дай Боже, три свічі сокав, при першій свічі сорочечко брав, ой, дай Боже, сорочечко брав, при другій свічі коника сідлав, ой, дай Боже, коника сідлав, при третій свічі сів та поїхав, ой, дай Боже, сів та поїхав. Ой, дай Боже, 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 ой, дай. Вийшли міщани, чи то се не йде, ой, дай Боже, чи то се не йде, вийшла матінка, то мій син іде, ой, дай Боже, то мій син іде, ой, мамо, мамо, почем пізнала, ой, дай Боже, почем пізнала, чи поконику боронить нікому, ой, дай Боже, боронить нікому, чи по сідельці золотить нікому, ой, дай Боже, по тобі молоденькому. Ой, дай Боже, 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 ой, дай Боже. Дай Боже, перемоги Україні якомога швидше. Всі загадуємо це бажання на Новий рік і повторюємо як мантру в новорічну ніч. І поки ми загадуємо, просто беремо і донатимо, тому що мало просто загадувати такі речі, мало повторюватися як мантру, треба діяти. Діяти можемо ми тільки разом. А що там у нас? Оце в нас 1000 гривень збір на генератори для армії. Оце 1000 гривень на Донателло? Серйозно? Ого, ого, друзі, то біда, ну, я думаю, то біда. Що це висить система, бо... То зависло у вас, ловіть на приваті. А, на приваті, ну, на приваті ми трошки бачимо, да, трошки єсть. Так, дякуємо, друзі, всім, хто донатить. Ви маєте для цього три способи. І PayPal трошки є. Ми їх сказали під відео. Під відео ви знайдете всі посилання і всі дані. Будь ласка, донатимо на
нашу армію. Ой, пампушки, Юля, всі захотіли пампушків, 6 років їх не їв. А я теж не їла давно пампушки. Ні, минулого року, здається, я була в строю та на Різдві. І точно ми їли на там Різдві. Пампушки. На Різдві. На Різдво, на Різдво. На Різдві. От, тут і про якісь обряди не чули. Не чули, а про які саме? Ну, це про ж... Наші? Ну, то, що ми розповідали. О, а тут хтось пише, Мар'ян пише, що батько завжди обкурював хату ладаном, ладаном перед святвечором, щоб чортів вигнати. До речі, чорти, то це, коротше, дуже така... теж у нас ця різдвяна темка була. І ми малі дуже в той все вірили, і такі, знаєш, ви щас хотіли побачити це все. І я пам'ятаю, завершальною, навіть не завершальною, радше завершальною або перехідною частиною з 6 січня на 7 січня, знаєш, було що? Перегляд кіно «Вечори на хуторі біля Диканьки», стара версія, чорно-біле, де там купа чортів. А потім серед ночі, в 3 чи в 4 ми йшли в церкву. В церкві було катастрофічно зимно, то ще ж не було ніяких УФО, ніяких обігрівів, коли я була мала. І я пам'ятаю, ми ледве достоювали. Але достоювали, знаєте чому? Тому що 7 числа вже було Різдво, і вже не було пісних страв, і вже з'являлися тортики, ковбаски, ця кишка, сальцесони, зайці. Каже людина, яка з таким соком, з таким смаком, яка не їсть м'ясо. Ні, ну тоді я їла, тоді сальцесон я не любила, і кишку не любила. Зараз щось питаю, що таке кишка? Що таке кишка? Вас називають кров'янка. Кров'янка, так. Давайте почитаємо, що в нас ще хтось щось питає. Ніхто нічого не питає, але якщо ви хочете ще щось запитати, то питайте, бо ми вам зараз будемо колядувати останню колядку. І ми подивилися, що ми вже майже 1.5 години з вами в ефірі. І то все дуже добре, але просто в нас ще сьогодні одна вистава, на яку ми купили квитки і підемо дивитися оці всі їхні місцеві штучки, різдвяно-новорічні. Про 2000, бачиш, пишуть, весь 2022 рік чортів виганяли, сподіваємося, що в 2023-му виженемо нарешті. Тоді давай тако, ми побажаємо вам на 2023 рік. Тобі ж дещо побажаємо. Давай заспіваємо файну коляду, а потім повінчуємо, так як то традиційно робиться. Я хотіла перед колядою. Давай. Так само хочеш розказати, бо ми її так само записали, цю коляду. Значить, Рівненська область, Дубенський район, село Сапанівчик. То в нас була Сапанів. Село Сапанів, а це Сапанівчик. І це, ні, це різні навіть ці регіони, але от нам її наспівала пані Ніна з 36-го року народження. Хороша пісня, і це, власне, про господаря, який хвалиться, що в нього є одружена дівчина, це хто одружена? Незаміжня дівчина, а, власне, в нас всі пісні на то, щоб створювалися в пари, щоб була така крепка сім'я, тому, власне, це продовжується і в весільних піснях, і в колядках, і в щедрівках, і в всіх обрядових піснях, говориться про то, щоб знайшли свою пару, тако полюбилися, та й зробили собі нормальну сім'ю. У нас всі такі традиції, але це дуже круто. У нас все в традиціях про стосунки. Тут, просто вибач, я слухаю тебе, це все дуже супер цікаво, але водночас у мене 5 точка вже просто змучилася сидіти, так хочеться встати і потанцювати, але я тоді, напевно, вилізу з кадра, то ще посиджу. І ось нам ще пишуть з Львівщини, що дід обносив попелом стаєнку дім і робили соломи хрестики на шибки вікон. До речі, в нас теж соломи тоненької робили хрестики, викладали їх на шибки, а ще брали борошно, змішували його з водою і хрестики малювали над дверима. В хаті, ззовні, і навіть в нас в квартирі мама таке в стрию робила. Ну, тобто не лише в селі це було. І в цьому, і в стайні теж хрестики. Ну, бачу, в нас не обкурювали, в нас більше ходили оцей хлібчик, давали там коровкам і всяке таке. Це десь у тебе. Це у мене? Це в тебе, да. Зараз я тоді виключу.
Просто у нас, розумієте, ви ходили до церкви кожного дня чи кожну неділю? Кожну неділю. А ми ходили до церкви, ну, традиційно, два рази в рік. Це, значить, посвятити воду, коли в Ополонці купаються, це 19-те на водохреща. І на Пасху, на Великдень. Ну, власне, тому у нас немає оцих, оцього традиційно християнського культу історично. Ну, тобто, звичайно, люди, які там свято вірять, і які там кожного дня ходять до церкви і так далі, то, звичайно, це все є. Але от глобально у нас цього ніколи не було. Тому ти у нас, я думаю, що це сталося під час перебування в Радянському Союзі. Я думаю, що до того було все. І однаково люди ходили в церкву, що на Галичині, просто що це, у вас. Да, просто це, для чого взагалі ці свята, це коли запрошують весь рід. Тобто рід, який вже не живий. В ці дні, в ці святки, оце, як діди називаються, так само діди у нас вшановують пам'ять дідів, значить, на Великдень. Тобто перед, да, на Великдень, і так само на Різдво. Тобто чому збиралася сім'я, коли там вони сідали навіть за стіл, їм треба було дмухнути на цю лаву, щоб, не дай Боже, не сісти на душеньку. Вони там їм ставили, тобто це була одна миска, і вони кожної страви ставили в миску кожної страви по ложечці, і навіть не давали ложечку, тому що вважали, що ну, вони можуть цими, ну, тобто ці духи, діди, вони можуть, ну, типу, парою, типу, ну, як, почастуватися. Тому тут, власне, розумієте, тут воно, це все ж таки, це такий супермікс, тобто, ну... Та, до речі, і християнського, і язичницького, і насправді мені дуже подобається, насправді, тавтології дуже багато. Оцей мікс, бо він, ну, знаєш, це, напевно, про те, як традиції, звичаї стають живими, як вони змінюються з роками, століттями, передаються з покоління в покоління, і видозмінюється так само і пісні, так само і колядки, так само і все, весь наш фольклор, там 100 років тому він був один, 200 років тому він був інший, зараз він інакший, ще через 100 років буде ще інакший. Ну, тобто зараз в мене в руках бубен ірландський, Володі турецький саз, Юля взагалі флортом сучасної барабанної установки. Це бочка. Це бочка, а то дитяча установка. Африканський джембе. Африканський джембе, і ми то все поєднуємо. Ну, і що з цьому є? Ну, типу, тому що цілісно ми всі живемо на одній планеті, цілісно ми всі маємо якісь такі оці от тонкі, пронизані енергетичні струмені між етносами, між національностями. Зараз взагалі дуже сильний мікс відбувається, імміграція народів. Тобто, що буде там через років 200, ми собі можемо лише уявити. Хтось ще питав про Марка, то скажу, що він просто трошки прихворів, мав з нами поколядувати. От, власне, зараз мав, Бог все рождає, колядувати. Але лежить, відпочиває з температуркою, на жаль. Ну, таке буває. Колядуємо. Юля назвала цю колядку панкота. Панкота, панкота. Я аж встала. Ой, поле, поле, сам пложу коре, ой, дай Боже, сам пложу коре, а за тим пложком господар іде, ой, дай Боже, господар іде, господар іде, пісню співає, ой, дай Боже, пісню співає, щоб хлопці чули, дівка в його є, ой, дай Боже, дівка в його є, і працьовита, і красива я, ой, дай Боже, і красива я, хлопців чекає, не заміжня я, ой, дай Боже, не заміжня я. Ой, дай Боже, ой, дай Боже,
Хлопці зібрались, дай коло двору, ой, дай, Боже, дай коло двору. І посховала мати в комору, ой, дай, Боже, мати в комору. Вийшла матінка, дивиться на всіх, ой, дай, Боже, дивиться на всіх. І каже до всіх, не заперу всіх, ой, дай, Боже, не заберу всіх. Візьму одного я зятя свого, ой, дай, Боже, я зятя свого. Ой, дай Боже, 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 ой, дай Боже. Так що хай дає Бог. Хай дає ЗСУ, і давайте їм допомагати, будь ласочка. Дуже треба генератори купити. Три штучки. А це десь приблизно 100 тисяч гривень. То небагато. Тож не 100 мільйонів. Що там ще пишуть? Дякуємо дуже, що ви з нами. А діліться, будь ласка, своїми колядками, що ви колядуєте, які у вас були в дитинстві колядки, окрім «Нова радість стала», що ще цікавенького колядували. Мені, наприклад, дуже подобалося «Бог се рождає». То всі такі дуже релігійні, але вона єдина така драйвова. Правда? Ну, та будь-яку пісню, якщо заспівати драйвово, то вона може бути драйвова будь-яка, ти знаєш. Просто ми, дай Боже, теж вийшло драйвово. Якщо ви хочете в наше щось запитати, то запитуйте. Якщо ні, то ми вже трошки будемо завершувати. Але також, я не знаю, як у вас, але в нас на 7 січні все не закінчувалося. Далі було 8 січня Марії, далі було 9 січня Степана. І ми так ходили по родичах святкувати, колядувати і з Різдвом, і з Новим роком вітати. І дуже мені ще подобалося Старий Новий рік. І коли ми про це зараз тут в Британії теж розказуємо, про Старий Новий рік, вони такі, о, то у вас 2 нових роки? Та, і взагалі різдвяний період у нас майже 2 місяці. Вони такі, о, скільки ви святкуєте? Ну, є чим поділитися. І ми зараз тут таку авантюру задумали в Британії, власне, в місті, де ми знаходимося. Хочемо показати такий музичний перформанс «Маланка». І, власне, зірка і коза, яку ми робимо, це такі експериментальні штуки. Тобто ми їм показали це все, показали ці костюми. Вже навіть робили майстер-клас з місцевим хором. 50 людей співало «Щедрівки». Щодрий вечір. І вони готові долучитися до перформансу музичного. Дітей ми теж хочемо залучити на такий заключний етап, на посівання. Бо, як казали в нас, не знаю, чи досі у вас це збереглося, але, значить, у нас Старий Новий рік з 13 на 14, так, правильно? Так. І 14-го в досвіта, 14 січня в досвіта. Зазвичай це було в 5 годині. Почали ходити малі хлопці, сіяти пшеничкою і бажати щастя, здоров'я, багато літ. І це, власне, було так дуже важливо, щоб хоч один хлопчик зайшов перший в хату, бо як зайде дівчина, то страшне, Боже, то буде капець там. Сіллю тоді засипали пироги, бо так не може, бо то всякі зло. Не пускали, насправді не пускали. Всі чекали хлопця, там дорослого, малого, будь-якого, але коли бачили дівку, прямо тікали в кімнату, закривали то все. Типу, та що вона не знає, що в такий, хіба ж в такий день вона ходить, хіба ж ходять дівчата. Тому, власне, чому і намагалися виходити дуже-дуже рано, бо можна по справам там прибігти.
дітки, розумієте? І дуже-дуже рано, щоб він так всіх, ну, хлопчики всіх обійшли, всім побажали щасті, здоров'я, гаразду. Ти знаєш якусь таку файду, ні? Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця. А далі я забула. Але знаєш, що в нас цікаво? Що в нас ту пшеницю не можна було замітати аж до наступного та дня. Так само. Ну, як казала моя баба, та вже не талабуйся по цій пшениці. Ну, тобто не можна було і сильно там по ній ходити. Вона, знаєте, якесь таке магічне місце засіяно пшеницю, його не можна було торкатися, а молитися хіба що на нього. Тут нам пишуть, моя дитяча колядка ще за совітів, в морі плавають кораблі, дайте дядько 3 рублі. Ніколи не чула таку. А це ви з якого району? Щоб хоч розуміти, звідки таке було. Це у вас там Євробачення? Буде Євробачення. Подобається представник від України. А хто в нас представник від України? Творчі. А, творчі. Творчі. Ну, творчі, так творчі. Ну, звісно, Стефанія і Калуш порвали Євробачення цього року, і часто можна навіть тут по місцевих радіостанціях почути, і британці теж ну, зараз про це часто говорять. І там... Ну, мене навіть просили вже тричі її заспівати. Mm-hmm. Ми десь там на зустрічі. О, це ж ви з України, то ви знаєте, оце, давайте Стефанія, мама, Стефанія. І щось там підспівують, і так же їм всім ловко. З Червонограда оце дає. Дайте бабу, що там дядько 3 рублі. Сам Господь ходив. Слухай, прикольно. Сам Господь ходив, дзвоником дзвонив, да? Да. А це ви з якого регіону? Це десь центральна, напевно, Україна. Привіт вам з Полтави. Привіт. А що у вас на Полтавщині? Які у вас традиційні штучки? Багатюща культура. У нас така багатюща культура. Просто в кожному регіоні, що коли ти там щось записуєш і досліджуєш. І, до речі, чому дуже важливо? Ну, тобто, ми беремо якісь такі речі, які подобаються нам, які можна адаптувати в 21 століття і так далі. Та? От. А я ще, ну, мене цікавлять ті фольклористи, які займаються конкретно вивченням одного регіону. Оце, до речі, дуже класно, тому що вони переймають повністю говірку, переймають повністю традиції і так далі. Тому, коли ти там досліджуєш свій край, це теж дуже потужно. Ну, та, і ти згадай, як ми їздили по експедиціях, як ми там на цьому, на Миколаївщині записували булгар. І ми такі просто в шоці, і вони говорять і співають досі тою давньою болгарською мовою, і сучасні болгари не все розуміють, що вони говорять, чи як ми їздили на Закарпаття, і оце прикордон, зона з Словаччиною, словацько-русинський діалект, і ці всі пісні, і ці всі наспіви, в них одні там гуцули, то своє окремо. Ну, тобто, реально, дуже-дуже ми пишаємося і тішимося, що в нас це все досі збереглося, це не просто ми там читаємо десь в книгах, хоча, звісно, багато і не збереглося, бо от ми, коли їздили в останню експедицію спільно в 2014 році, то нам багато хто сказав, ой, якби ж ви приїхали 10 років тому, у нас така бабця була. Ронченько, якби трошки були, що ж ви оце зараз? Я знала, так позабувала. Вже зараз так не співаю, так уже ж нема кому, так уже і сама забула. Тому, да. Але, знову ж таки, дякую всім фольклористам, які включилися зараз. І є сайти, де можна знайти традиційні пісні. Є сайт Поліфонія, проєкт. Можна зайти на сайт Івана Гончара. Можна зайти на слобожанський сайт, де виставлені виключно слобожанські записи бабусів, дідусів. Тобто традиційні пісні, там вони розбиті по категоріям. Зараз в Канаді ця в нас Марічка, яка з гурту Божичі, раніше вона була в Божичах, зараз вона, в, як називається цей гурт? Марчик, але що за гурт? Балаклава Блюз. Марічка так само зробила потужний сайт з традиційними піснями. Тому зараз знайти можна все, що завгодно. Було б бажання, а бажання треба в себе знайти. Ну, але розумієш, то просто на сайті це одно, але класно, коли є там, наприклад, якби ти прийшла, зробила воркшоп, ну, от як ти тут британцям робила. Запрошуйте мене до себе, воно, я прийду, зроблю вам воркшоп. Це все ж таки, це ж вібрації, це голосові вібрації, це енергія, і вона об'єднує.
Ну, тобто, коли ти там сам читаєш текст і співаєш, це одне, але коли, тому і гурт колядників, коли ходили, вони всі разом співали, всі разом один одного заряджали, всі веселощі було, була ця, знаєш, магія присутня. Я думаю, що, власне, ну, традиційні пісні – це більше про такі кола, гурти, тобто жіночі, кола навіть, чоловічі. Ну, бо, власне, коляда, вона ж поділялася, розумієте, колядували хлопчача громада і дівчача громада, щедрували і колядували, тобто це різні громади, тобто один з одним не переплітались ніколи. Тобто, якщо дівчата водили свою маланку, то в хлопців була своя маланка. Тому, ну, а діти взагалі робили свою історію, вони з козою приходили, розумієте? Тому це все дуже відрізняється і ну, такі дуже речі цікаві, і, власне, всі задіяні. І дівчата, і хлопчики, і дівчатка маленькі, і цей. Пишуть багато нам цікавий колядок. Так, мені, вам треба значить, зі мною зв'язатися, і оце мені геть таку оце пісеньку наспівати, оце, що між Дніпром і Запоріжжям, про Господа, да, про ризи. Ну, бачиш, ризи знову. Ризи брала, а ми щось таку знаємо, якусь таку, да, схожу? Зібрала на ризи. Зібрала це ми співали сьогодні співали. Друзі, дуже дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами. Я думаю, що... Да, хочемо вам побажати, нехай у ваше віконечко світить тепле, ясне сонечко. Нехай у ваше віконечко не заглядають очі русні. Нехай ваше небо буде чистим над вами. Нехай всі, хто зараз на фронті воює, повернуться живими. Нехай лунає і звучить коляда і щедрівка саме цього року. Нехай ваші рідні будуть всі в безпеці, і нехай вам буде тепло від того, що ви поруч, і від того, що ми надпотужна українська нація. І нехай всі бажання, які ми загадаємо в новорічну ніч, здійсняться, а я думаю, нас всіх українців об'єднує одне бажання. Ми всі його вже загадуємо і загадуємо цілий рік, і щоб воно однозначно здійснилося. Але все ж таки, бо далі за Новим роком є Різдво, поки я не можу перелаштуватись на 25 чи на 24. Ми просто вирішили в цьому році святкувати всі Різдва. 25-го, 25-го відсвяткували. 24-го, 24-го. Зараз Новий рік, і 7-го будемо все святкувати, і все будемо співати і виспівувати. Тому що, розумієте, просто змінити дату – це... Воно тягне за собою якісь такі спомини, нічого дитинства, страшного. Воно... Я думаю, що ми до цього прийдемо, але трошечки пізніше. Тобто не все отак одразу. А, до речі, 25 грудня ми вже як 2 роки святкуємо. Ну, тобто, я не знаю, я вже 2 роки я в Києві, тобто я святкую його, ну... Просто два різдва. Просто два цікаво, різдва. От є сім'ї місцеві, де там дружина, наприклад, німкеня, а чоловік британець. І вона каже, ну, в нашій сім'ї сьогодні Різдво 24 грудня, як в Німеччині, і 25-го завтра будемо святкувати британське. Тобто, бачите, теж такий мікс відбувається в світі, великі зміни. Нам дякують за побажання, привітання. Так, віримо в нашу перемогу однозначно, і все ж таки ми хочемо вам на сам кінець побажати таки смачної куті, і як-не-як, але таки трошечки, хоча б трошечки мати цієї магії і радощів, і веселощів на різдвяні свята, а якщо вам буде дуже сумно, то просто колядуйте, бо коляда, вона звеселяє душу, і навіть якщо будуть сльози котитися, але коляда і серце буде тріпотіти. Друзі, нагадаю, що зробити донейт ваш можете в будь-який час і після закінчення цього ефіру, тому що в нас збір триває, і я сподіваюся, це моє особисте маленьке побажання, яке я загадав, зібрати цей збір, закрити на 3 генератори для армії. А доки буде збір? Доки ми можемо... Ну, тобто ми, дивіться, ми просто насправді справа в тому, що це треба зробити максимально швидко. І тому... Тобто до Нового року, до 1 січня. Ми зробимо, я думаю, що ми точно зробимо ще один ефір. І вже тоді побачимо, як нас... Ну, зараз Юля злітає в Норвегію, покаже там Різдво, бо Юля тут... На розхват. Ну, українці в Норвегії, і взагалі Норвегія дуже підтримує українців, і вони захотіли побачити, як же святкують українське Різдво. Ну, чого не поїхати і не показати людям, і не привити ці наші традиції? Юля прям в тонкощі влізла, бо в них там і дідух, майстер-клас дідуха буде, розумієте?
І дідух, і кози, і зірки, і все на світі. Тому побажайте мені удачі. Не знаю, коли буде наступний ефір, насправді, але дуже хочемо цей сьогоднішній ефір просто дуже швидко закрити, тому що ми не можемо розтягувати. Бачите, дуже холодно, реально зима. Ну, треба допомогти хлопцям вже-вже. Дякуємо ще раз. Веселих свят. З Новим роком. Дякуємо ЗСУ, дякуємо всім-всім-всім, хто докладає хоч трішечки зусиль в перемогу України. До зустрічі! Па-па! Будьте здорові! Ой, дай Боже! Ой, дай Боже! Ой, дай Боже!